Ви дивитесь студію на репортері. Мене звати Василь Базавлук. За останній місяць з'явилося багато нововведень на одеських дорогах. Сьогодні поговоримо про це з речницею патрульної поліції в Одеській області Аллою Марченко. Пані Алло, вітаю вас. Вітаю. У цьому місяці на одеських дорогах з'явився ще один спецтранспорт патрульної поліції, який здатний перевіряти технічний стан. Розкажіть, у якій кількості вони наявні у нашому регіоні та за якими параметрами здійснюють ці перевірки? Для початку скажу, що є один автомобіль, такі автівки в кожному регіоні, де є патрульна поліція, вони вже є і вони вже працюють. Ми вже пройшли тестовий режим, і, в принципі, ця автівка працює. Так, це мало, я розумію це питання, але ж поки що по одній, а далі вже будемо показувати результати, і потім, я так думаю, що і буде їх трошки більше. Щодо їх роботи, це перевірка технічного стану транспортних засобів, це світло, як працюють фари, потім рульова, те, що обов'язкове, потім, знову ж таки, шини, їх стан, потім виміри рівня шуму, а також димність двигунів як дизельних, так і бензинових. І також інші елементи конструкції транспортних засобів, там досить багато різного обладнання. І зараз вже інспектори з цим працюють, і вже деякі є незадовільні водії, яким це не подобається, але ж це передбачено законодавством. Можу зразу акцентувати увагу, що приватний транспорт не перевіряється, не підлягає перевірці, але їх очікує, скоро буде прийматися знову ж таки зміни щодо перевірки і особистого транспорту. Хто ж буде перевірятися саме за допомогою цієї автівки? Це вантажні автомобілі більш ніж 3,5 тонни вагою та причепи до них. Потім автобуси, які займаються перевезенням. Також автомобілі таксі, які займаються перевезенням людей. На жаль, в нас є ще така проблема, зупинюсь трошки на таксі, тому що багато є автівок, які займаються перевезенням людей, але в них немає ліцензій. Але ті, в які саме вже зафіксовані, в яких є ліцензії, які проклеєні автівки лого фірми, саме ці автівки підлягають перевіркам. Потім легкові автомобілі та причепи, які займаються перевезенням людей та якихось вантажів, і на цьому з метою отримання прибутку. Саме цей перелік поки що підлягає ці автівки перевіркам. І ще раз нагадаю, що не перевіряються автівки особисті. Але можу зупинитись на питанні тих проблем, як дрифт, які шумні автомобілі легкові. Ці автівки можемо зупинити і все ж таки перевірити, тому що досить багато скарг від містян, особливо в нічну пору. Тому ми звертаємо на це увагу, ми відпрацьовуємо ці питання і в тому числі будемо перевіряти їх технічний стан і особливо шум. На вашу думку, чи є така потреба перевіряти приватні автівки, та чи зменшиться кількість дорожньо-транспортних пригод, тому що ось незабаром вже зима, деякі водії ще досі не переодягнулись там з літньої резини на зимню, і це дійсно такі порушення, які взимку можуть вже викликати дорожньо-транспортну пригоду? Так, ну, щодо зимової та літньої гуми, поки що ми очікуємо якихось змін, тому що на сьогоднішній день ми тільки рекомендуємо, нагадуємо та розповідаємо, що це дійсно необхідно, тому що це безпека кожного, це безпека водія, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Тому тільки так. А щодо перевірки особистого транспорту, так, дійсно, там є такі вказівки, плануються ці зміни щодо перевірки технічного стану. Це, скажу, що це будуть проводити ліцензійні станції технічного обслуговування, це не патрульні, це не Нацполіція, це не правоохоронці взагалі, це станції, які будуть отримувати ліцензію на перевірку, і вони будуть саме перевіряти автомобілі, надавати або рекомендації щодо усунення недоліків, або дозвіл на те, що все добре. Я вважаю, що це необхідно. Необхідно, тому що ми бачимо досить багато автівок, які рухаються дорогами міста у страшному, у незадовільному стані.
І потім це випадки, або це відлітає колесо під час руху, або ще щось, автівка може стати сама просто, а може створити аварійні обставини, а може і попасти в дорожньо-транспортну пригоду. Саме тому вважаю, що це необхідно для того, щоб контролювати стан автомобілів та дисциплінувати водіїв щодо відношення до свого транспортного засобу. Аби зменшити рівень аварійності на автомобільних дорогах Одеської області, патрульні поліцейські контролюють дотримання швидкості за допомогою приладу TruCam. На яких переважно ділянках здійснюється цей контроль та які результати роботи поліцейських? Так, ми працюємо з цими приладами, є місця зазначені, ми постійно про це інформуємо. Це місця концентрації ДТП, це такі небезпечні місця, де найбільша кількість була дорожньо-транспортних пригод, і саме на які ділянки потрібно звертати увагу. Там встановлені дорожні знаки, які інформують водіїв про те, що проводиться фіксація правопорушень швидкості. Також це місто. На всі є в нас і Суворівський, і Київський, Приморські райони. По всіх районах в нас є такі ділянки проблемні, але я вважаю, що їх мало, тому що якщо брати загальну кількість, то більше 100 місць концентрації ДТП на території тільки Одеси. А також є такі ділянки на території Одеської області, тому що ми обслуговуємо і ділянки автодоріг Київ-Одеса, Одеса-Рені, а також напрямок на Миколаїв до Коблево. Саме тому екіпажі працюють. Наприклад, на сьогоднішній день в нас є 3 прилади TruCam, а 4 проходять повірку. Вони направлені до департаменту, їх передають до інституту, який проводить перевірку, дає, знову ж таки, дозвіл на працю з цим приладом, тому ми зараз працюємо з 3 приладами. Але ж ще додам, що і працюють вже на території міста, це камери автоматичної фіксації правопорушень. Це таке питання, яке очікували ті, хто цього хотів, і є ті, хто проти, тому що вони звикли порушувати, звикли рухатися швиденько, але на сьогоднішній день вони вже отримують штрафи. У перший день роботи, це 3 листопада, коли запрацювали ці камери автоматичної фіксації правопорушень, навіть моїм знайомим приходили так звані листи щастя, особливо тим, хто живе на посілку Котовського. Яка наразі ситуація? Чи звикли водії до цього вже зараз? А я можу сказати, що хтось звик, той, хто сплатив штраф, знаю таких, що які за кілька днів накатали кілька штрафів, 3, 4, 5, і коли отримали оптом ці повідомлення, то це вже стало причиною для того, щоб треба задуматись, зупинитись та проконтролювати себе, свій рух на автівці. Щодо звички, то поки що ні, на жаль, тому що хтось отримав, а хтось забувся, а хтось ігнорує. Тому, як результат, ця робота продовжується. І я вважаю, що потрібно їх збільшувати, тому що в більшості ці камери розташовані саме в Суворовському районі. Але в нас є ряд місць, знову ж таки повторяю, які проблемні і саме на яких ще потрібно працювати і працювати. Тому саме ці камери повинні, їх будуть встановлювати, і саме вони, я думаю, що і будуть дисциплінувати водіїв. Тому що, наприклад, якщо порівнювати екіпаж, який працює з TruCam, та автофіксацію. Автофіксація працює на кожну автівку, все. Вона фіксує і надає інформацію. Потім все це обробляється. А коли працює екіпаж, в якому 2 інспектори, вони можуть зупинити 1 автівку. І поки вони не складуть адміністративні матеріали, поки водій не поїде, вони не можуть працювати ще з 1-3 автівками. І в той час, коли вони спілкуються з одним порушником, повз них проїжджає ще 3-4, а може і 5 порушників правил дорожнього руху. Тому що, наприклад, я коли працювала на минулому тижні, виїжджала з патрульними, протягом зміни денної 17 адміністративних протоколів, точніше адміністративних постанов. Але в цей час, коли ми спілкувалися з водіями, звісно ж, були ще інші порушники. Але є правила, алгоритм дії, за яких ми і працюємо. Тому саме ці камери, вони і повинні навести лад та дисциплінувати водіїв. Мені здається,
перші такі камери з'явились саме у Києві, так, у столиці, тому там вже кияни звикли до цього, це вже звичне явище для них. Чи планується, де взагалі планується установка додаткових камер? Можливо, це проспект Шевченка. Можливо, це ще якісь швидкісні дороги саме у місті, можливо, у центральній частині. Так, дійсно. Ну, у нас проспект Шевченка, є там дорожні знаки, і там періодично працює екіпаж. Також в нас є вулиця Балківська, район автовокзалу. Нагадаю, що саме там, якщо брати цю ділянку, то там траплялись досить такі серйозні резонансні дорожньо-транспортні пригоди, саме тому, що водії не дотримувалися швидкості безпечного руху. І як результат, це зіткнення, це наїзди на пішоходів. І було і не одне, на жаль, ДТП з наслідками, коли люди гинули в результаті цих ДТП. Це вулиця Балківська, це вулиця Миколаївська дорога. Там також є ці ділянки, там встановлені дорожні знаки, і там періодично є екіпажі. Вулиця Атамана Головатого. Я би ще й додала, і є ділянки на Люздорській дорозі, є ділянки на Фонтанській дорозі, потім вулиця, наша вулиця Краснова, на Водопроводній є також ця ділянка. Ну, на сьогоднішній день там стільки проводиться ремонтних робіт, що там, в принципі, зі швидкістю 30 км на годину і більш не поїдеш. Але і там можуть і трапляються дорожньо-транспортні пригоди, тому що вже ці ремонтні роботи заважають водіям, відволікають їх від руху і трапляється. Тому є ще ряд питань і в Малиновському районі, це і вулиця Малиновського, це вулиця Стовбова, і це Тираспольське шосе. Я нагадаю, що саме Тираспольське шосе, там також є ряд місць проблемних, хоч там встановлені світлофорні об'єкти, і вже є і пішохідні переходи, їх додають, але ще є проблеми досить багато, і думаю, що якщо з часом їх будуть збільшувати кількість цих камер, то це буде тільки працювати на те, щоб знижувати аварійність, стабілізувати її та трошки виховувати наших водіїв. Чи є проблеми у водіїв оперативного транспорту, які потрапляють на автофіксацію, чи, можливо, це контролюється там з увімкненими вони, чи вимкненими спецсигналами? Так. Так, можливо, це якось впливає. Так, є таке питання, про це також наголошував на цьому питанні заступник начальника департаменту Білошецький Олексій Георгійович, тому що під час руху, я нагадаю, що оперативний транспорт згідно дорожніх правил має право відступатися, якщо рухається з спецсигналами. Тому це відслідковується, але бувають такі ситуації, коли все ж таки надходить адміністративна постанова про сплату штрафу. Нічого в цьому кримінального немає. Юридичний відділ цієї служби зв'язується з департаментом, і це скасовується. Це, знову ж таки, передбачено нашим законодавством. Ніякої паніки, ніякого резонансу в цьому немає. Це звичайне життя, звичайна робота, і рух оперативного транспорту це передбачає. І передбачається це законодавством. Тому це такі більш розмови, якісь плітки та створення якихось резонансів. На сьогоднішній день це не є проблемою. Це все вирішується, це все розглядається, і ніхто не перешкоджає роботі оперативного транспорту. Ні. Завершуючи цей блок, останнє таке питання. Яка сьогодні адміністративна відповідальність за перевищення швидкісного режиму, та який він у місті та поза населеним пунктом? Перш за все, на території міста встановлена швидкість руху – це 50 км на годину. Якщо водій порушує швидкість більше, ніж на 20 км, це 71, 72 та більше, це буде штраф 340 гривень. Якщо ж водій буде порушувати більше, ніж на 50 км на годину, та 102, 103, 150, 140, це буде штраф 1700 гривень. Це на території міста. На території обласних доріг там вже встановлені знаки, і швидкісні режими регулюються саме за допомогою дорожніх знаків. Водії повинні це бачити, тому що, наприклад, коли ми працювали, знову ж таки, на минулому тижні на автодорозі Київ-Одеса, ми були і на ділянці, де є пішохідний перехід. Знову ж таки, це місце аварійно небезпечне. Там є нерегульований пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту та обмеження швидкості. Швидкість 50 км на годину.
І знову ж таки, за пішохідним переходом вже встановлені знаки, які дозволяють рухатись з збільшенням швидкості. Так ось, поки ми там працювали, на жаль, водії ігнорують ці знаки, ігнорують пішоходів, в принципі, і був у нас там рух і 90, і 134 км на годину також. Тож, все це повинні знати, бачити і дотримуватись водії. І штрафи, звісно, чи 340, чи 1700 гривень за таке порушення. В Одесі проходить щорічна акція «16 днів проти насилля». Цього тижня до профілактичних бесід долучилися співробітники патрульної поліції Одеської області. Взагалі, на вашому досвіді, наскільки ця проблема розповсюджена саме в нашому регіоні? На жаль, ця проблема існує і її потрібно вирішувати комплексно. Це, і, в принципі, вона і вирішується. Це не тільки поліція. Це і медики, це і соціальні служби, і громадські організації, і урядові організації, які цим займаються. Ми отримуємо такі виклики. Я можу сказати, що влітку в середньому щотижня це було до 50 ситуацій, конфліктів, сварок, на які ми виїжджали, розглядали. Десь це були конфлікти, а десь це були дійсно сімейні проблеми та сімейне насилля. А зараз, на жаль, ця кількість збільшується. Зараз ми фіксуємо за тиждень в середньому вже до 80 викликів. На кожен виїжджаємо, кожен розглядається, до кожного це індивідуальний підхід. Так, є закон, є алгоритм дій поліції в таких ситуаціях. Але яка є проблема? Проблема та, що замовчують. Проблема в тому, що намагаються чекати, терпіти, мовчати. Але ж наслідки в таких випадках можуть бути досить страшні. Ми ж напередодні в середу проводили акцію разом з медиками. Чому? Тому що, в принципі, у нас спільна оперативна робота. І досить часто ми приїжджаємо, чи ми раніше, чи вони, або разом. Але є такі випадки, коли людина замовчує, звертається до медичних працівників, або це приймальне відділення, або це сімейні лікарі, або швидка допомога. І ще можуть намагатися цю проблему не розповідати, каже, що я впав, вдарився, там струс головного мозку, це я впав. Але медики, вони ж професіонали, вони розуміють, коли людина впала, а коли це нанесення тілесних пошкоджень. І для того, щоб для людей, які це намагаються замовчувати, ми тому роздали саме медичним працівникам буклети, в яких людина може все узнати. Там є, що таке домашнє насильство, яке воно буває. Потім, що робити людині, яка стала жертвою. І також там є телефони всіх ліній, куди людина може звернутися по допомогу. І саме таким чином ми почали ці всі дні протидії і продовжуємо робити. Я можу сказати, що, в принципі, ще багато до мене медичних закладів телефонує і сьогодні телефонували. Питають, ми також хочемо приєднатися, у вас ще є література? Я кажу, звісно, так, з понеділка я ще планую проїхатися, провідати, поспілкуватися та передати цю літературу, тому що це наша спільна робота. І інформування населення – це обов'язково потрібно, тому що ще досить багато людей, які намагаються мовчати, але ж при цьому це жертвами становляться діти і рідні, які знаходяться поруч, тому не слід мовчати, слід звертатися по допомогу. Але основні поради, як дізнатися, чи піддається людина дійсно домашньому насиллю, та як саме діяти у разі домашнього насилля чи його загрози? Перш за все, це психологічний стан, тому що все починається саме з психологічного насильства. Це словами, це якийсь початок, якісь образи. Якщо людина це промовчує, приймає, то тоді кривдник він починає нарощувати вже так своє відношення, свою агресію, і це вже може переходити на фізичний стан, але починається психологічний, економічний, і потім вже далі і страшніше. Тому перш за все звертати увагу на стан психологічний людини.
Тому що, в принципі, досить багато до нас звернень є від людей, це сусіди або рідні. Сама жертва, вона буде мовчати. Але коли рідні починають це помічати, вони розмовляють з людиною, кажуть, що так не потрібно робити. І саме вони намагаються допомогти, і звертаються до правоохоронців, звертаються до психологів, звертаються до спеціалістів, які можуть надати допомогу. Також це роблять сусіди, коли, але в більшості випадків вони це роблять вже коли це загострення, коли це вже бійка. Вони викликають поліцію, і ми вже намагаємось там вже це з'ясовувати. І дуже часто ще і жертва мовчить. Мовчить, і вже протягом бесіди, поки її заспокоїть, поки є контакт, налагодити потрібно контакт, заспокоїти людину, і потім вона вже може розповідати, що трапилось. Тому слід звертати увагу на своїх рідних, звертати увагу на їх стан психологічний, на їх настрій, на їх поведінку. І це перше, на що звертається увага. А коли вже є якісь синці, якісь побої, то це вже такий дуже дзвіночок, на який повинно перше звернути увагу і намагатися розмовляти, з'ясовувати та надавати допомогу. Тому що якщо вже починаються фізичні побої, то це може закінчитися страшним. Тому увага і повага до своїх рідних та близьких людей. Куди звертатись? Перш за все, це лінія 102. Це лінія 102, і патрульні виїжджають, і при цьому людина телефонує і повідомляє, що це домашнє насильство, загострення конфлікту, біда. І тоді вже виїжджають патрульні. Я нагадаю, що в нас є ще й спільні такі екіпажі. В більшості випадків в Одесі їх знають як екіпажі «Поліна». Вони саме працюють по протидії насильству в сім'ї. Там є і представники ювенальної служби, є дільничі, є психолог, і патрульні поліцейські, і така комплексна команда, вона і працює на надання допомоги, погашення конфлікту. Хтось один забирає кривдника, починає спілкуватися з ним. Психолог забирає жертву, починає працювати вже, спілкуватися з ним. Потім проводиться робота, чи є там, перш за все, треба з'ясувати, чи є тілесні ушкодження, чи потрібна допомога медичних працівників, чи була дитина в помешканні, чи була вона свідком, чи не отримала дитина тілесні ушкодження. Такий комплекс роботи. Потім необхідно оцінити ризики. Чи що може статися далі? Тому що у випадках таких проблемних, загострених, патрульні можуть виписувати кривднику терміновий заборонний припис, який до 10 діб обмежує людині доступ до помешкання. Якщо він його порушує, то він знову ж таки отримує ще штрафні санкції та інше. А в разі, якщо це вже кваліфікується кримінальним кодексом, тоді в суді виноситься обмеження. Обмеження, знову ж таки, до помешкання, до спілкування, до родини, до якої заборонено буде цій людині підходити і з ними спілкуватися. Така комплексна робота, на сьогоднішній день вона ведеться. І звертатися, перш за все, це патрульна поліція, це телефони 102, і вже тоді виїжджають і починають надавати допомогу. Я знаю, що і бувають такі конфлікти, такі ситуації, коли людина зовсім обмежена і вона не може телефонувати до поліції, але на сьогоднішній день є чат-боти, які також за допомогою без розмови людина може повідомленнями надати інформацію про те, що вона в небезпеці, їй потрібна допомога. І також це все відпрацьовується. Основне – це не мовчати, це зрозуміти, що це страшна біда, і терпіти, і чекати чогось, що ця людина виправиться, що вона одумається, що там щось, ось зараз ми це потерпимо, а потім буде все добре. Ні, цього не буде. Тому слід від цього уходити, тому що це життя, це безпека кожного, хто мешкає в цій родині. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Нагадую, що ми спілкувалися з речницею патрульної поліції в Одеській області Аллою Маршенко. Ще раз вам дякую. Дякую вам. В студії працював Василь Базавлук. Знайте свої права, дотримуйтесь правил дорожнього руху та залишайтесь з репортером. На все добре.